орден. Все закінчиться обов'язково надією на козаків, що вони захистять Україну. Так було, так є і так буде. Ще нагородити внука, значить, козацького джуру. З першого дня роботи при Нацбанку, коли я прийшов там після КНЕО, у мене була там завжди велика мрія, ну, працювати під керівництвом саме Володимира Павловича. Ну і зрозуміло, думка є матеріальною, і це відбулося. Успіх людини залежить від того, наскільки у тебе сильні і потужні вчителі. Тобто я горжуся тим, що моїм наставником є Володимир Павлович Матвієнко, Герой України. Володимир Павлович, я вам дякую за це. І я це завжди говорив і говорю, і в незалежності від того, які будуть посади, я це буду завжди стверджувати. Скажу теж більше, не було б війни сьогодні, хлопці, ми були б сильно економічно розвинутою державою, якби такими керівниками нашої держави були, як Володимир Павлович Матвієнко. Дякую Володимиру Павловичу за запрошення. Я дуже горжусь тим, що знайома з цією людиною, і горжусь тим, що працюю з ним. І зараз подивлюся, ще не бачила всього, а зараз подивлюся, що тут в музеї, і дуже рада бути тут. Дякую велике. На завершення заходу Володимир Матвієнко провів прес-конференцію для журналістів. Він не лукавив, бо не вміє. Дух патріотизму повинен бути у кожної людини. Тільки у однієї він проявляється більше, у другої менше проявляється. Є люди, які, так сказати, політику так сприймають не близько к серцю. Я людина, яка відчуваю і біль держави, і успіхи, і на мене це впливає дуже сильно. Я вам скажу так, коли мене призначили головою, першим головою Національного банку, поставили неймовірні завдання, я їх вирішив, тяжко, але я їх вирішив. І якраз от цей період, я, значить, відчув якийсь прилив якоїсь, так сказати, свободи. У мене зразу появились гарні слова, щоб рифму робити. Якісь, може, не зовсім перші хороші такі були вірші. А далі цей дух патріотизму з мене він йшов сам. От приїхавши, скажімо, з Ужгорода до Чернівців через Карпати з командою своєю і з артистами, от, ми половину дороги приїхали, я за цю половину дороги написав вірш «Величавий Карпат». Розумієте? Я зупинився, виліз на скалу, прочитав, і потім через деякий час мій Мустафаєв став співати пісню. Ну, спочатку ми там рифмували, з точки зору, там, являється, треба однакова кількість слогів. От. І от пісня «Величаю Карпати». Патріотичніша пісня. Скажімо, от така пісня дуже проста пісня. Через наше село німці йшли на схід, йшли назад. Коли вони бігли, армія коні, танкова дивізія, його гнали німців, вони вже відстрілювались і так далі. І загорілось декілька хат з соломенної криші, недалеко і наша була. А це був такий листопад, а листя не було, зими сирової не було, це 44-й рік. І я коли приїхав якось до своїх родичів, вечірком так подивився на ці, я згадав, як це все було. А коли пожар був, летять так соломи, називають кулики. І все. А ці дерева в'язують, відкидають. І навіяло, от про дерево, ці в'язи, я написав, поліські в'язи терпли на морозі, а у мене за честь стікали сльози. Вони і про матір нагадали, і так далі. Самі в біді не раз заглядали, та сліз ніхто не бачив на гілках. Поліські в'язи терпли на морозі, шуміли в них розлючені вітри. А я стояв на маминім порозі
і кожен спомин душу знов ятрив. Дерева ті про матір нагадали, її зоря не згасне у віках. Вони в біді самі не раз ридали, вони в біді самі не раз ридали. Та сліз ніхто не бачив на гілках. Материн поріг бачу знов і знов. Там зоря дитинства не загасне. Там літа мої, що з лугів зібров, сняться й досі білоцвітним рястом. Материн поріг бачу знов і знов, там зоря дитинства не загасне. О-о-о-о, там літа мої, що з лугів зібров, сняться й досі білоцвітним рястом. Є пісні ті такі, як от «Сини України», абсолютно патріотичні. Абсолютно я не був згоден з Єльцином о тому, що нас будуть окружати. А виявляється, мали намір окружити нас. От там накружили, там окружили. Це почуття відповідальності, почуття любові, почуття, може бути, незгоди з тими, хто є, а може і ненависті. Розумієте? Я хочу сказати так, що для цього треба мати певний багаж, ну, словесне. Треба бути начитаний, треба знати російську мову, треба знати українську мову. Я добре вчився у школі. Вчився, я завжди говорю, вчився як для себе. Як для себе. І в пісні треба мати душу, словарний запас і, як сказав один композитор, ще почуття музикальності. Я говорю, ти мені скажи, хто композитор? А хто аранжували? От я написав. Я можу що це композитор? Так. Да. Тому що ви, вже написавши ці слова, ви вже закладуєте напрямок мелодії пісні. А він вже робить її музикальну понуду, так сказати, як вона повинна ефектно виглядати. Тому базове – це мати багаж словесний, і вчитися, і читати як для себе, запам'ятати як для себе, а не для кого-то, що знав і цього. І тому відчуття музикальності, може, воно передається десь по роду, там родичі були дуже співочі, там дуже співали. Може, воно десь якісь гени йдуть. Але саме найголовне в цьому питанні – це любов до своєї батьківщини. Я любив свою маму, тому що батька не було. Я дуже її поважав, я помогу. Але я також люблю свою державу. Хоч, якщо в цілому сказати, скільки я натерпівся в цій державі, але ж не від держави, а тих людей, які в цій державі існують, які існували, які робили, може, зовсім не те, що треба. І тому в мене немає такого, знаєте, щоб щось негативне я обідів, так я був на державні, я на тих людей. Але в цілому я виграв. Я мав би піти совістю, мати дуже багато грошей, але, мабуть, мій патріотизм мене обогатив так, що я скоріше відмовився від великих грошей, але дуже чемно працював на порядність у держави і в ім'я її. Я дуже багато. Іноді я робив дуже з великим ризиком, але я завжди добивався. Коли постало питання, скажімо, зруйнували агропромисловий банк. Такий банк зруйнувати. Не зруйнували сільське господарство. І до мене звернулися за допомогою за кредитами, то з цієї банківської системи я 40% один банк, Промісбанк, віддав на розвиток сільського господарства. Хоча я там і втратив багато, але ж є результат.
Я працював так, щоб не втрачати себе, не втрачати бар. Просто треба бути професіоналом. Ну і тримати, такий от тут розказував, принципування буде. Вимагай неможливо, получиш максимум. А терпіти не можу ладери і злодії. Розумієте, так все, працювати не буду. Я з перших днів, як тільки загострилася ситуація, появились волонтери, деякі от, наші співаки теж. Я купляв за свої кошти і різні продукти, і там і сигарети, що їм треба, направляв книжки. Я платив співаками гроші, щоб вони їхали в частини, співали там і так далі, і так далі. Тож у багатьох військових частинах мене знають. Не просто на словах люблю я свою Україну. Я за неї весь час працював. І хотілося мені зараз і сьогодні щось показати, що людина українська, людина, люба людина в Україні може зробити дуже-дуже багато. Треба тільки захотіти, і треба любити себе, любити державу. А гроші, якщо ти здібний, то заробиш. Але не так просто. Ви знаєте, коли я приїхав в Маріуполь інспектору, це був 59-й рік, у мене зарплата була 64 карбованці, 64. І що, я бігав, шукав там десь якесь місце нове, де хто більше платив на сотню там. Ні, я знайшов собі, де можна читати лекції. Я читав лекції, ще отримував більше на лекціях, ніж мені платили. По вечорам, так, да, по вечорам, все. І так же ніжні. Я в Дніпропетровську, будучи керуючим обласною конторою банку Дніпропетровської Великої області, у мене була заробітна плата 250 рублів, так скажу, як воно була єдиниця. Я заробляв, рядом зі мною був корпус економічний, я майже всю економіку їм читав. Я заробляв більше, ніж мені в банки платили. Я не кивав на кого, нічого. Я сам шукав, де моя праця може бути. І коли з одним із голів Верховної Ради у нас був дуже таку була дискусія така, знаєш, примусово він мене давив, розумієш, що начальник, а я вроді того, що. Я сказав, а як ви зі мною розговорювали? Я розговорював так, як голова Національного банку з головою Верховної Ради, який повинен допомагати банку на цьому. Ви знаєте, я говорю, якщо мене будете давити, я говорю, вас не боюся. І я сьогодні готовий залишити цей пост. Я себе ровно йду. У мене, говорю, в кишені атестат професора, я любую кафедру займу, буду читати, получать більше. Я тут вообще, говорю, нічого не отримую. Я їх не боявся. Я скажу таку деталь, яку ви ніколи не знали. Ви знаєте, що Чорнобильський четвертий блок, він в експлуатацію недоділений, з недоділками. Я послав своїх інженерів, перевірив, там навіть будівельні роботи не були закінчені, а вони не мали права без підпису керуючого республіканського банку здавати експлуатацію. Вони здали, Москва прийняла. І що привело? Привело до того, що тоді кришка, яку треба накривати, температура розгоряється, і накривати этот самий блок. Там блок 300 тонн чугуна. А він і близько не закривався. А повинно було автоматично. Чого? Фукусімі в Японії все позакривалося одразу. І тільки трещини, а ми зарвали. Тому що невежество, бандитизм, серед деяких ігроків, шкурничество, яке вижигати треба, розумієте? А зробили трагедію на мільярди, на трильйони в історії затрат, поняли? От що таке тупой сидить в управлінні, або ворог, або шпигун. Я не підписав, і вони не розстріляли. А що він не мог ввести пізніше на 3 квартали, чи на 3 місяці пізніше? А що зробили? А тому що, извините, дати честь треба доложити начальству великому. Я, по-перше, хотів би побажати всім українцям, всім живим людям України, полюбіть українську армію, чим можете допомагати їм, зрозуміти їх, бережіть їх, як зіницю ока.
А солдатам бути ще могутнішим, ніж вони є. А українцям треба знати, що їхня воля і їхня доля в їхніх руках. Як тільки не послаблять армію, армія не захистить себе, всі ми будемо рабами в руках Росії. Раніше писали, раби не ми. Да, раби не ми. Раби не ми є завжди в кандалах. Не можу допустити. Хто б не... Пусть тут живе українець, росіянин, єврей, узбек. Любої нації, навіть сходу, куди б заходу. Треба поважати всіх. І вони повинні поважати цю землю і порядки, на якій землі знаходяться. Відкриття виставки Музею творчості Героя України Володимира Матвієнка нікого не залишило байдужим. Якщо узагальнити думку гостей заходу, то її можна висловити одним реченням – коротким, але змістовним. Музей стане центром формування нової генерації українців. Тут завжди на вас чекають. Пишіть, телефонуйте, заходьте.